під час одного з об'їздів доріг була ініціатива моя про те, щоб ми розпочали масштабну реконструкцію дороги Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Одеса і на Миколаїв. Було відповідне доручення Мінінфраструктурі і Укравтодору працювати в цьому напрямку. Під час змін до бюджету ми внесли ініціативу 800 мільйонів для початку таких робіт виділити. Як я і обіцяв, ми слово стримали, дякуємо парламенту, що підтримав. І зараз буде розглянути питання про те, щоб розпочати будівництво, реконструкцію, точніше, цієї дороги. Тобто перші 800 мільйонів, хочу повідомити українським громадянам, що як обіцяв, так і ми робимо. Тобто на всіх ділянках цих 800 мільйонів зараз будуть направлені на реконструкцію, капітальний ремонт цієї дороги. Це перше. Друге, також хотів би зазначити, що під час бюджетного процесу була відповідна ініціатива президента України про те, щоб розпочати реконструкцію доріг Київ-Харків-Довжанський на ділянці Чугуїв-Ізюм-Слов'янськ і також Харків-Куп'янськ-Сватове-Станиця-Луганська. Це була ініціатива президента щодо роботи. Відповідно, я дав доручення Мінінфраструктури і Укравтодору розпочати цю діяльність і в процесі формування бюджету ми також заклали ці ресурси, парламент підтримав цю ініціативу і вона вже є можливою для того, щоб ці роботи на цих ділянках відповідно ініціативу президента розпочались.